світовий досвід розвинутих держав, як правило, така вакцинація входить в календар щеплення. І, наприклад, досвід Хорватії, в календар щеплення входять не тільки вакцинація жінок, а й хлопців, і чоловіків. Тобто, бо є велика частина ракової порожнини, яка також розвивається від того вірусу, і вони навіть відповідно мають інше лікування, ніж інші раки. Тому, коли була співпраця з Світовим банком, і тоді, якби, власне, розробили цю програму вакцинації, у нас регіональну програму, тільки на базі Львівської області, бо загальнодержавної програми такої ще немає. І ми думаємо, що вона буде найближчим часом, якщо ми хочемо війти в Європейський Союз і інші країни, бути з ними співпрацювати, тому що все це пов'язано. І насправді те, що говорила пані Наталя, елімінація вірусу – це можливо, це вже було в світовій практиці неодноразово, і ми можемо практично повністю поворотити цю недугу. Я хочу зазначити, що у нас на сайті Львівського онкоцентру буде ролик, такий пізнавальний про цю хворобу, про рак шийки матки, де можна багато чого почути і якби прийняти собі до виконання. Дякую за важливе доповнення. Чи є ще запитання?